І далі об спорті. Футболісти клуба «Гомель» провели майстер-клас для учнів середньої школи номер 59. Спочатку школьники і спортсмени погутерили, затим Мілован Капар і Дмитрий Дудар провели для їх тренуроку. Подробязності у наших кореспондентів. Учні середньої школи чекали куміра у спортивній залі. Одразу після привітання почалася прес-конференція. Школьники питалися зелено-білих про куміров і початок кар'єри. Особливо їх цікавило питання, як стати добрим футболістом. Гульці відзначили головне – меч ожидання і правильно ставитися до помилок. Після прес-конференції почався майстер-клас. Дудар працював з учнями на воротах, а Капар показував практикування для польових гульців. Мета таких тренінгів – показати, реальний футбол ліпше віртуального. Футболісти сподіваються, що побачать удільників майстер-класу на стадіонах. Вони хочуть просто вчитися, і це дуже важливо, тому що я теж був молодий і хотів учить что-то каждый день и играть в футбол просто. Но я очень рад, что они хотят заниматься футболом вообще. Вучилися у куміров і призьори конкурсу «Мама, тата, я – футбольна сім'я». Дівчинки Софія Лявчук і Дар'я Шпанькова регулярно навідують матчі ФК «Гомель». Для їх ГТС зустріча стала особливою, коли ще випаде шанс не тільки погутарить, але й потренуватися з кумірами. Мені дуже подобалось, дуже цікаво. Мне тоже, потому что это как бы в первый раз, и когда такой шанс выпадет. Что пожелаете ребятам? Чтобы они больше выигрывали. Завершився майстер-клас автограф-сесії і сумісним фото на пам'ять. А гульці Гомеля пообіцяли прикласти всі намагання, каб добре виступити у чемпіонаті країни. Вероніка Гомзюкова, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія «Гомель».